справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». З кожним днем все більше популярності набирають прикраси для волосся. А другий рік поспіль найактуальнішою прикрасою залишається обруч. Обруч в стилі 80-х – новий улюбленець. Він прийшов на зміну шовковій хустці та є тією деталлю, яку часом досить, аби додати образу трендові звучання. Тим паче його легко поєднувати з будь-яким нарядом. Саме обруч допоможе вам виглядати стильно у понеділок 6 липня. Цього дня по області цілий день буде хмарно з проясненнями, а місцями – короткочасні дощі. Температура повітря вночі – 18-23 градуси, вдень – 24-26 градусів тепла. Щодо погоди в Тернополі, то цього дня також буде хмарно з проясненнями. Втім, без опадів. Температура повітря вночі 16-19 градусів. Вдень 24-26 градусів тепла. Залишайтеся в хорошому настрої разом з нами на телеканалі ТВ4. Зустрінемося вже завтра. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».